Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. У Хмельницькому поки не складають протоколи за порушення правил карантину. Хмельницький обласний протипухлинний центр Хмельницької обласної ради в умовах карантину працює в звичному режимі. На Хмельниччині продовжують будівництво автошляху «Go Highway». У Хмельницькому поки не складають протоколи за порушення правил карантину, які посилили в місті від учора. Про це розповіла інспектор роти номер 4 управління патрульної поліції області Марія Брилко. За її словами, від сьогодні вулиці Хмельницького патрулюють правоохоронці спільно із муніципальною дружиною та Національною гвардією. Як слідкують правоохоронці за дотриманням нових карантинних приписів, у обласному центрі бачила наша знімальна група. Сьогодні з порушниками карантину правоохоронці проводять профілактичну бесіду. Ви знаєте, зараз на даний час карантин і перебування в таких місцях, якби на площі чи парки, заборонено з дітьми. Хмельничанка Віра Білуха, яка гуляла у середмісті разом із подругою та дітьми, каже, не знала, що гуляти на Майдані Незалежності відтепер заборонено. Та нам будь-де гуляти, аби просто вийти подихати воздухом. А так для нас не принципово йде. Не можна, то значить не буде. Далі патруль прийшов у кав'ярню, яка знаходиться у центрі міста. Попереджають, що у місті нові норми в роботі подібних закладів. У зв'язку з посиленням карантину до 6 числа мають закрити бути всі кав'ярні. Продавчиня кави каже, заходити більше однієї людини не дозволяють, продають каву лише на виніс. Працюємо в рукавичках, масках, на відстань 1,5 метра. У нас є антисептик, кожен може скористатись. Чесно, розраховував на зарплату, а тепер мушу посидіти вдома, але я думаю, що це правильно. Лейтенант поліції Павло Ткачук каже, люди з розумінням ставляться до зауважень. Патрулюють вулиці міста з 8 ранку до 8 вечора. Більше спілкуємося з продавцями. Власників немає. Велике скупчення людей зараз в місті немає. Зараз, на даний момент, більше ще біля кав'ярень. Під час патрулювання скверу імені Тараса Шевченка інспектор муніципальної дружини також фіксує кілька порушників. Будь ласка, ми б хотіли, щоб ви всіх заходів вжили і повернулися в ваші домівки. Хмельничанка Юлія каже, розуміє, що потрібно дотримуватись карантину, але дітям необхідно виходити на прогулянки. Вже нервова система здає збій, розумієте, самі розумієте. Я розумію, що це таке, яка ситуація. Я нормально відношуся, але моя дитина за останні три тижні перший раз вийшла на вулицю. За час патрулювання від 8 ранку до 12 дня зафіксували 3 порушника карантину, розповідає інспектор муніципальної дружини Микола Ткачук. Порушників просять дотримуватись режиму та без потреби не виходити з будинку. З поселенням люди якби адекватно відносяться до цього всього. Є такі, що не хочуть слухатись, але ми до них підходимо, якби інструктуємо їм. За порушення правил карантину з 6 квітня складають протоколи, розповіла інспектор роти номер 4, лейтенант поліції Марія Брилко. На даний момент патрульні обмежуються профілактичними бесідами. Після 6 числа, я думаю, будуть притягатись до відповідальності відповідно до нових законів. Штраф від 17 до 34 тисяч складається протокол на розгляд суду. Суд вирішує, яку саме розмір штрафу присудити, а для посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, відповідно до рішення оперативного штабу, із надзвичайних ситуацій у Хмельницькому забороняється відвідувати дитячі та спортивні майданчики на час карантину, перебувати у місцях відпочинку, на вулицях, в парках, скверах міста групою більше 2 осіб. Дітям до 14 років не можна перебувати на вулиці без супроводу дорослих. Дітям 14-18 років без відома батьків чи опікунів. Також у місті посилюється патрулювання із залученням Національної гвардії України та муніципальної дружини. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. 47 мобільних бригад створили на Хмельниччині, які робитимуть забір біоматеріалів у людей, в яких підозрюють коронавірус, для аналізів у лабораторному центрі. Про це на брифінгу розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За його словами, не усі медичні працівники готові увійти в таку бригаду. Лікар-інфекціоніст має право не виїжджати на такі випадки, тому що є відповідна швидка медична допомога, є відповідні
алгоритми, як правильно здійснюється госпіталізація хворого до лікарні, які питання ставляться, як перевіряється ця особа, ще починаючи з того, що здійснює саме безпосередньо особа, яка є сімейним лікарем, якщо дзвінок надійшов до неї. Щодо відповідно лікаря-інфекціоніста, він виконує свої функції по місцю своєї роботи в центральній районній лікарні, якщо він там працює. Виїжджати на місце він не повинен, це не є його обов'язком. Дмитро, Габінет каже, лікарі-інфекціоністи можуть не виїжджати на виклики, якщо у людини є симптоми COVID-19. В першу чергу реагувати мають медики швидкої медичної допомоги. 47 бригад укомплектовано, зараз здійснюється, ну, щоб ви розуміли, тут є дві проблеми. Перша – це людський фактор, тому що я був здивований тим, як деякі працівники медичні, вони є налякані тим, що їм треба буде робити. Це стосується не всіх, звичайно, більшість, 95% – це чудові люди, які зразу все зрозуміли, але 5% в них є певний острах. Не усіх хворих на COVID-19 госпіталізовуватимуть, додає Дмитро Габінет. За його словами, лікарі спочатку визначатимуть стан пацієнта. Якщо хвороба легкої форми, її лікуватимуть вдома. Госпіталізуються ті, в кого є покази для цього, а саме особи, в яких є висока температура, в яких є задишка, тобто стан в них такий, що їх життя є під загрозою. Решта осіб, які хворіють в легкій формі, вони мають лишатися на самоізоляції вдома, просто не спілкуватися з іншими особами, провітрювати приміщення, багато вживати рідини, підтримувати температуру відповідну, так, там до 18 градусів тепла в кімнаті, і просто перетерпіти цей час вдома, слідкувати за здоров'ям, постійно бути в контакті з сімейним лікарем, і все буде гаразд. Станом на 10-ту годину у Хмельницькій області офіційно зареєстровано 10 хворих із COVID-19. 7 із них перебуває у Хмельницькій інфекційній лікарні. Один хворий у Шепетівці, двох мешканців Хмельницького лікують амбулаторно. У пацієнтів лікарів встановлено також 3 нових підозри. Про це інформує прес-служба Хмельницької міської ради. Окрім того, на ранок в міській інфекційній лікарні перебуває 42 хворих, серед них 4 дітей. Серед хворих 16 із пневмоніями у міській лікарні, 20 в інфекційній і 6 у міській дитячій лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10 ранку 3 квітня в Україні 942 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 23 летальних. Загалом 19 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. За добу було зафіксовано 138 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 3 квітня 2020 року до центру надійшло 570 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку року надійшло 4404 підозри на нову коронавірусну інфекцію. Нагадаю про нові випадки діагностування та підозри коронавірусної інфекції МОЗ України та оперативний штаб із надзвичайних ситуацій у місті Хмельницькому повідомляє о 10 ранку та 10 вечора. Слідкуйте за оновленнями на наших офіційних сторінках у соцмережах. Хмельничани, які можуть померти від коронавірусу, не ховатимуть на окремій території. Про це сьогодні на нараді із керівниками комунальних служб сказав головний санітарний лікар області Олег Балашов. За його словами, герметично загорнути в поліетиленовий мішок тіло не загрожує поширенням вірусу. Тому таких небіжчиків можна ховати на всіх цвинтарях міста. Це 34-й сектор Хмельницького міського кладовища в мікрорайоні Ракове. Саме тут міська ритуальна служба виділила ділянку на 500 поховань для людей, які можуть загинути від коронавірусу. Та сьогодні це рішення скасували. Ділянку виділили місяць тому, каже начальник міської ритуальної служби Сергій Бортник, щоб попередити поширення вірусу COVID-19. Це була селекторна нарада з нашим обласною адміністрацією. Був наш головний санітарний лікар області, якому задавали дане питання, він дав таку відповідь. 17 березня в Женеві виступав лікар ВООЗ, який заявляв, що мертве тіло не несе небезпеки. Незмінними залишили правила проведення ритуалу. Тіло буде класти звідомини лише в герметичному мішку. Додому тіло не везеться, на залі прощання, на ритуальній службі тіла також не буде.
і обмеження в кількості людей. Це має бути не більше 10 осіб. Хто хоче прийти попрощатися з небіжчиком, має подати дані про себе в міську ритуальну службу, додає Сергій Бортник. Місце проживання, де вони живуть, прізвище, ім'я по батькові та мобільні телефони. За словами Сергія Бортника, ховати померлих від коронавірусу можна на будь-якому кладовищі міста. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницький обласний протипухлинний центр Хмельницької обласної ради в умовах карантину працює в звичному режимі. Про це розповів його директор В'ячеслав Мороз. За його словами, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України, під час карантину онкологічні центри належать до закладів, які надають невідкладну медичну допомогу. Як в умовах карантину працює медзаклад, знає Тетяна Ворожцова. Жителька Славути Ольга Кирилюк перебуває на лікуванні у відділенні новоутворень грудної залози, м'яких тканин та шкіри. Жінка каже, під час карантину тут відвідування заборонені. Через півчаса ручки протираються дезроствором. Це стосовно цього коридора миється по 3-4 рази. Ну, замітно все. Персонал все в масках, в рукавичках. Відвідування строго заборонено. Ніхто не приходить в палату, взагалі не приходить. Запрет на все таке. Тільки підходять взяти стосовно їжі, там хто там передачу. Пацієнти, у яких верифіковано діагноз злоякісні новоутворення, вони до нас звертаються за скеруванням або лікаря сімейної медицини, або лікаря з вторинної, або лікарів з інших лікувальних установ. І ми таким пацієнтам в плановому режимі проводимо лікування. В стаціонарі проводяться виключно планові оперативні втручання. Екстрені оперативні втручання, ургентні, вони виконуються для пацієнтів, які знаходяться в межах нашого закладу. Для лікарів, пояснює завідуючий поліклінічним відділенням Валерій Попович, співпраця з сімейними лікарями зручна. Ми доводимо ті процедури, робимо ті, що не зроблено на первинній ланці. Це затрачує менше часу для хворого і більш успішніше проходить діагностика. Бажано, щоб всі лікарі переходили до цього методу, що все-таки з направленням, але з точним діагнозом і найбільшими діагностичними можливостями, що можна провести на їхньому рівні. Завідуючий відділенням новоутворень грудної залози, м'яких тканин та шкіри Ігор Дробнер каже, для онкологічних пацієнтів нічого не змінилося. Ми виконуємо всі ті вимоги, які повинні бути. Ми вимагаємо, щоб також пацієнти наші і їх родичі це виконували. Але лікування онкологічного пацієнта продовжується так, як воно повинно бути. І якщо немає показів або протипоказів, то не відкладається, а воно йде в звичайному режимі з виконанням всіх вимог карантину. А ще Ігор Дробнер пояснює, що під час карантину у центрі не надається допомога людям, у яких немає злоякісних новоутворень. Звернення до людей, які можуть почекати до завершення карантину, не приходити за консультаціями, за допомогою, не звертатися по тих питаннях, які не стосуються злоякісних пухлин. Тому що це можна відкласти вже на закінчення карантину. І тоді вони отримують то лікування, яке їм потрібно. Але зараз вони, по-перше, себе наражають на небезпеку і медичних працівників. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Проведені 90% тендерів та визначені переможці, які задіяні у будівництві та капітальному ремонті доріг на Хмельниччині в рамках програми Великого державного будівництва. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Валентин Данилюк. За його словами, це частина нового транспортного коридору Go Highway, який має з'єднати польське місто Гданськ та українську Одесу в межах трансєвропейської системи між Балтійським та Чорним морем. Які роботи ведуться зараз під час карантину, бачила Леся Боровець. На біжі Тернопільської та Хмельницької областей на трасі М-12 Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка триває капітальний ремонт автошляху. Робітники проводять розробку ґрунту під облаштування дренуючого шару та відсипають суміш для облаштування зупинкових смуг і розширення проїжджої частини, каже виконроб Руслан Лисько. Протяжність ділянки під капітальний ремонт складає 2365 метрів. Наступним етапом у нас планується
регенерація і підуть шари вже, відповідно, шари асфальту. Велика кількість техніки задіяна, екскаватори, автогрейдери, котки, ну і відповідно дорожніх працівників задіяно близько 40 чоловік. Працюємо не цілодобово, працюємо у нас 12-годинний день, з 7 до 7 вечора. Ну, стараємося вкластись в графіки. Все проводиться відповідно проекту. Я думаю, через 2 місяці можна буде їздити на цій ділянці по чудовій дорозі. Загальна протяжність ремонтних робіт становить 22 кілометри. Від кордону поріжці Збруч до селища Вітівці, каже виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Валентин Данилюк. На ділянці 191-193 кілометр підрядна організація Хмельницька ШБУ-56 виконується з роботи з капітального ремонту. Далі по маршруту до 207 кілометра – це ділянки поточного середнього ремонту, це ті ділянки, на яких вже визначений переможець, на які відбуваються роботи. Чи частина великого проєкту «Go Highway», так званого, який сполучає Балтійське море з Чорним морем. Я дуже сподіваюся, що цього року ми зможемо в межах нашої Хмельницької області цю дорогу завершити. Підготовчі роботи на іншій ділянці об'їзній Хмельницького протяжністю 1200 метрів почалися в березні, каже начальник ділянки, де ведуться роботи Олександр Мороз. Додає, працює 7 одиниць техніки та 20 робітників. Наразі розбирають існуюче земельне полотно. Проводимо дренажні слої, насамперед нижній слой. От. Ну і подальше будемо проводити весь конструктив. Це є нижній слой, середній слой, щібні, асфальт і верхній слой асфальту. Далі будемо проводити укріплювальні роботи, заміна нових труб водопропускних через дорогу, водоскидів, ну і засів трав. Цьогоріч планують завершити ремонт цієї об'їзної дороги Хмельницького протяжністю 23 кілометри, додає виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг області Валентин Данилюк. Загалом проїжджа частина збільшиться по 2,5 метри за рахунок зупинкових смуг, вона буде ширша. Крім цього, будуть влаштовані бар'єрні огородження, будуть влаштовані нові дорожні знаки, встановлені освітлення, LED-освітлення сучасне, що дозволить забезпечити більш комфортний проїзд цими ділянками доріг. Загалом на капітальний ремонт і будівництво автодоріг в Хмельницькій області з державного бюджету перерахують 3 мільярди 318 мільйонів гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.